Запорожье Маргариту Захарчук. Моє ім'я Маргарита, я українка. Горджусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Запоріжжі, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, ланини осяжні, і гори, і доли.